І сьогодні більше про ЗНО-2018 поговоримо з гостею нашої студії, керівником Дніпропетровського регіонального центру оцінювання освіти, з пані Мариною Горбенко-Хвастуновою. Мої вітання. Доброго дня. Отже, скільки цьогоріч учасників склало ЗНО на території нашого регіону? В Дніпропетровській області майже 24 тисячі учасників ЗНО, але ми говоримо про те, що на сьогодні і додаткова сесія завершилася. Тобто на сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання майже добігає кінця. Останнє єдине фахове випробування для абітурієнтів, які складають і вступають цьогоріч на спеціалізації права до магістратури, буде завершено у п'ятницю. А сьогодні майже фінішна риска. Тобто сьогоднішнім днем завершена додаткова сесія. Взяли участь 212 учасників. Це ті, хто з поважних причин не мав змоги брати участь під час основної. А основна сесія завершена була ще на 13 червня, тобто можна сказати, що місяць тому. Якщо порівняти 2018 з минулим роком, де більше, де менше? Учасників більше цьогоріч, бо нові категорії. Тобто, але ну, це не є перевагою цього року, бо долучилися студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівню акредитації, ті, хто складав іспит з української мови у формі державної підсумкової атестації. І ті, хто здобував повну загальну середню освіту у професійно-технічних училищах. Тобто ці дві категорії долучилися і автоматично збільшилась кількість учасників тестування. Яке місце загальному рейтингу займає зараз Дніпропетровщина? Ну, немає загального рейтингу. По-перше, результати і звіти будуть у серпні, ну, якщо рахувати стосовно 200 бальників, тобто найвищих результатів, результатів найвищого готунку, то можна сказати, що четверте. Які предмети далися краще? І чи були провальні, наприклад, я не можу і по сказати, регіонах, якщо є така статистика? Провальні предмети, бо рейтингова система оцінювання. Все одно, якщо навіть найкращі складають, але все одно у рейтингу можна знайти буде найкращого серед кращих. І якщо навіть вибірка буде слабкою, то найкращий серед слабких з максимальною кількістю балів також буде. Тобто рейтингова оцінка таким самим чином можна сказати, що і нівелює абсолютні результати. Шкала оцінювання не є критеріальною, тобто не можна виміряти, скільки хто чого дізнався. Але, що можна сказати, абітурієнти не скаржились на складність тестів цьогоріч. Тобто не можна знайти тест несподівано багато, ну, який би був складним для абітурієнтів. Несподівано багато 200-бальників з предмету хімія. До речі, медичний ліцей Дніпро 6 200-бальних результатів з хімії для області – це значна подія. Наприклад, математику дають по одному. Найкращі наші навчальні заклади – це ліцей інформаційних технологій, це україно-американський ліцей, дали, це 91-ша школа, дали 200-бальників, але вони там по одному. А якщо говорити про загальну статистику, чи є такі учні, які отримали найвищий бал з усіх предметів? Наскільки мені відомо, в нас 2 і 3 200-бальники в регіоні не зафіксовано. Але я знаю, що ось один випускник, до речі, медичного ліцею здобув з одного предмету 199,5 балів, тобто 0,5 бали не вистачило для того, щоб бути абсолютним 200-бальником, тобто набрати 2 максимальних результати. В нього, в його заліковій книжці, можна так сказати, один максимальний, один майже максимальний результат. Давайте поговоримо про скандали ЗНО-2018. Наскільки я пам'ятаю, був скандал з аудіюванням англійською. Чи вдалося владнати, чи були там якісь апеляції і таке інше? Апеляції були, але апеляції були, скажімо, більше було звернень, які були написані однаковим текстом. Тобто із соціальних мереж вже були тексти готові. І, скажімо, і для нас це не було проблемою відповідати на те, і ну, не можна сказати, що це була картинка проведення зовнішнього незалежного оцінювання саме за аудіювання. Але що можна визначити? Можна визначити, що під час тестування, якщо порівнювати саме з
пробним тестуванням, де було 10-секундна пауза під час тесту, то динаміка розвитку подій була доволі різна. Під час пробного тестування одразу хвиля дзвінків і незадоволених була зафіксована під час тестування. І проблема дійсно існувала, і ми її визнали, і було розв'язання цієї проблеми, тобто доріжка була запропонована і завантажена на сторінки учасників тестування, щоб вони могли прослухати, так як це пробне тестування, і повноцінно розв'язати цей тест. Іде основне тестування. Тихо, тиша. Немає жодного дзвінка, немає жодного повідомлення під час тесту. Закінчується тест. Ще раз тиша. Далі абітурієнти виходять за зошитами, звіряються, і ось це тоді точка відліку хвилі незадоволень. Ось саме з цієї хвилини ми фіксуємо, і далі йдуть звернення. Сказати, що їх дуже багато, я не можу. Їх 40. За регіоном, тобто чи скандал, чи ні, якщо складають 10 тисяч. 10 тисяч учасників складає зовнішнє незалежне оцінювання. Регіон, правда, я цифру вам кажу, Дніпропетровська і Запорізька область, але і 40 звернень також з двох областей, які адмініструє Дніпропетровський регіональний центр. Тобто звернення є. Організатори будуть звертати увагу обов'язково на якість запису, на дослідження чинників, які могли спричинити незадоволення абітурієнтів. Але сказати, що суттєво можна було констатувати, що аудіювання було зірвано, я не можу. Добре, залишилося кілька хвилин, пару бліц-питань. Як комісія визначає порогові бали? Порогові бали комісія визначає в два етапи. Перший етап – регіональний. Експерти засідають, розв'язують завдання і надають відсоток тих учасників, які, на їх думку, з мінімально підготовлених могли б впоратися з цими завданнями. Потім ці результати поєднуються всіх регіональних груп, всіх 9 регіональних центрів у Києві. І експертна комісія при Українському центрі оцінювання якості освіти вже шляхом голосування визначає остаточний поріг. Там може враховуватись і політична складова, тобто який відсоток його здолає або не здолає. Припустимо, за рівнем знань не можна допускати 50% тих, хто складав тест, але комісія вважає, що якщо абітурієнтів буде доволі мало, ми спричинимо соціальні і інші проблеми, тому цей порог буде понижений. Таким чином вони були встановлені, але це вже минуле кампанії зовнішнього незалежного оцінювання. 12 липня стартує подача електронних заяв. Ваша порада і батькам, і абітурієнтам, адже не поспішати, за все, нервують більше батьків. Не поспішати робити важливі кроки, але, скажімо, це більш преференція вищих навчальних закладів. Наскільки мені відомо, електронні кабінети вже створені абітурієнтами. І ось створити електронний кабінет до початку 12 липня обов'язково, ну, тобто 12 липня – це вже завтра. А далі зважити все, бо не так просто скасувати пріоритет заяви. Тобто діяти за правилом російською 7 разів. Отмірь, один раз отріж. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була керівник Дніпропетровського регіонального центру оцінювання освіти пані Марина Горбенко-Хвостунова.